Що було дуже тяжко, це те, що нам прийшлося приймати за дуже короткий термін дуже велику кількість людей. Є танкові бої, коли приходиться виходити на ворога, в якого в два рази більше техніки. Це приємно, це завжди цікаво, коли притягують танк зеткою і він стає вже під українські прапори. Коли не можна достати тіло, коли тіло могло згоріти і взагалі немає залишків. Пояснити, чому ми не можемо сказати, де тіло, чому родина не може поховати свого близького. Тяжчий саме танковий бій, коли, мабуть, гине твій товариш. У Ярмолинці були прильоти, три ракети. Що ви відчули в цей момент? Коли вдарила перша ракета, і відчутно було крики дітей, які не встигли сховатися з вулиці. От що саме страшне. Це Суспільне Хмельницький. Мене звати Олена Киміняш. Вітаю. Звідти, де спекотно уже з кінця зими. У коротку відпустку у своїй Ярмолинці приїхав помічник командира з правових питань, начальник юридичної групи 3-ї окремої танкової бригади Павло Бердула. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. От зараз ми стоїмо в холодку і тут під 30. Скажіть, як там? Напередку, під сонцем і в бронику. Ну, вперше я вам скажу, що зараз 3-я танкова бригада виконує свої обов'язки на території Харківської області, і вона значно відрічається від Хмельниччини, де ліси, де річки. Харківська область – це більше озера, це більше полів, невеличкі посадки, де дуже спекотно, і взагалом більшість наших і спостережних пунктів, і взводних опорних пунктів знаходиться на якійсь, в більшості випадків, височині, де дуже гаряче і дуже спекотно. Але ми розуміємо, що якщо ми там не будемо виконувати свій обов'язок, хлопці не будуть там спостерігати за ворогом, вчасно надавати інформацію про ворога, ну, ми можемо щось втратити, щось пропустити. Тому кожен на своєму місці виконує ці обов'язки, не дивлячись на спеку. А якщо не в бронику, але в броні? От я маю на увазі, якщо в кабіні танку, коли на вулиці плюс 40, то як там? Це взагалі окреме питання, тому що там, де працює двигун, ви самі розумієте, що танк – це не автобус, де багато місця, там не можна відкрити люки, там не можна відкрити вікна. Це замкнуте пространство, де постійно працює двигун. Самі розумієте, мощність двигуна дуже велика, спека страшна. Ну, хлопці витримують, тим більше комбінезон танкіста, він являється чорним, тому і чорні знаки, да, на рукавні, чорні берети в нас. Але хлопці витримують, у нас немає іншого випадку, крім терпіти заради перемоги, заради України. Павле, але ви могли в цей час бути у кабінеті, досить комфортному, я так собі уявляю, з кондиціонером, бо ви були керуючим відділенням банку. Скажіть, а що ж примусило вас і коли от вийти з такої зони комфорту? Скажу, що це банально, це дитяча мрія стати військовим, але після закінчення інституту я пішов служити 40-ву службу в Збройні сили України, відслужив. І, в принципі, після закінчення я повинен був отримати первинне військове звання лейтенанта, але в той час йшла розруха Збройних сил України. Збройні сили були не найкращими, не найвищому рівні, і навіть посади, де приписатися до якоїсь військової частини для отримання цього військового звання, не було де. Так я й залишився на обліку рядовим до 2016 року. Пройшовши шлях від менеджера до керуючого банком, в 2014 році я розумів, що щось в світі міняється, особливо на Україні. Вже в вересні місяці 2014 року волонтером я був на Сході, для того, щоб своїми очима подивитися, що там відбувається, для того, щоб зрозуміти там ситуацію. Приїхавши, я не покидав волонтерської діяльності, але вважав і вважаю досі, що більше користі зміг би принести в якості офіцера, ніж в якості рядового. Тому я зібрав пакет документів, віддав на військкомат. Це, ну, трошки довгий процес, і в 16-му році мені було присвоєно первинне військове звання молодшого лейтенанта. Я покинув банківське крісло і почав службу в Збройних силах України в званні молодшого лейтенанта. Те, що стосується хлопців, які зараз служать, бригада, ну, відносно недавно сформована, так, в 16-му, 18-му, якщо я не помиляюсь, сформувалась бригада. От скажіть, будь ласка, чим займалися у мирний час хлопці, які зараз з вами пліч-опліч служать? Специфіка бригади взагалі була, вона кадрирована бригада, де є кадр. Тобто ці офіцери, які складають основну ланку для того, щоб потім можна було провести мобілізаційні заходи, ті, які ми починали робити з 25 лютого 2022 року. Відповідно до цього ми проходили не одні навчання, де так само ми мобілізовували людей,
так називаємо оперативний резерв другої черги. Це були навчання і в 18-му році з розгорнутою повністю бригади. Це були і навчання в 21-му році, де ми достойно з них вийшли, прости, показали себе. Тобто ми розуміли, що робити. І 25 лютого, коли почався призив, коли була оголошена мобілізація, в принципі, ми знали, що робити. Єдине, що було дуже тяжко, це те, що нам прийшлося приймати за дуже короткий термін дуже велику кількість людей. Якщо би при мирному житті чи при навчаннях ми це робили, відкладали на дуже довгий час, у нас було більше часу, ми приймали менше людей, у нас були там потоки, так називаємо, і так далі, то зараз нам за дуже короткий час прийшлося приймати тисячі людей, враховуючи те, що кадрових офіцерів і солдатів-сержантів було не так багато для того, щоб можна було це зробити. Але бригада зі своїм завданням справилась, і вже з 13 березня ми вийшли в район зосередження для виконання завдань за призначенням. Наші батальйони вийшли ще раніше, вже з 28 лютого перші наші військовослужбовці стали на захист Києва. Розкажіть, будь ласка, як же за такий стислий період ви встигли навчити людей, які тільки-тільки прийшли, і організувати? Мабуть, війна – це то, що війна, страх, переживання за свою родину, за свою батьківщину роблять дуже великі речі. В нас не було часу готувати спеціалістів, так як це відбувається на навчаннях, де ми можемо кожному детально розказати, що йому робити і так далі. Але в кожного, хто прийшов добровільно, кого призвали військкомати і так далі, в кожного є військово-облікова спеціальність. І відповідно до неї він вже має першочергові фахові військові знання в тій чи іншій сфері. Зрозуміло, що танкіст – це специфічна дуже професія. Танкіст, артилеріст, треба мати певні знання в цьому напрямку. Але під час проходження цього призиву і мобілізації саме по військово-облікову спеціальність відбувався відбір тих людей, які хоч трошки розуміють в тій чи іншій техніці. Хтось служив строкову службу, хтось проходив кадрову службу і являвся вже пенсіонером Збройних сил України. Але всі вони все одно згадували те, що ази, які ми дали десь в Збройних силах, можливо, на військових кафедрах, можливо, під час проходження кадрової служби. Тобто всі вони, їм треба було згадати. Да, це були дуже короткі терміни, але повірте, це всі фахівці, навіть якщо хтось чогось не знає, завжди рядом є побратим, який знає більше, підказав, навчив, показав, нагадав. І всі разом, я думаю, що ми достойно справили задачу виходу, по-перше, з пункту постійної дислокації в район за призначенням. У тому районі за призначенням, пригадайте, коли вступили у перший бій і яким він був? Якщо я не помиляюсь, перший бій наша рота прийняла 15 березня, можливо, навіть раніше. Це була зведена рота нашого 9-го танкового батальйону. Очолював її тоді теперішній герой України Сергій Пономаренко. Це були одні з, в принципі, найбільш підготовлених екіпажей, тому що хлопці проходили і АТО, трошки знали більше. Взагалі, хочеться сказати, що от ті люди, які були в АТО, я розумію, що війна не АТО, але вже є навики, вже зникає певний страх, вже є розуміння того, що потрібно робити. Тоді ще інший момент. Наведу приклад. Наприклад, коли відбувається артилерійський обстріл танку, в танку треба сидіти внутрі. Не можна вилазити, треба задраяти люк, і це саме надійне місце під час будь-якого артобстрілу. Розуміючи, що страх заставляє людину відкривати люк і десь бігти, коли біля тебе прямо з боку в метр-два розривається снаряд, це дуже тяжко. Але саме це спасає життя, і ті, хто це проходив, ті, хто це зазнає, вони навчали інших не боятися, головне закритися і сидіти в танку, тоді є великі шанси вижити. Розкажіть, будь ласка, ще про укомплектування екіпажів. От як це вдавалося, за яким принципом підбирали і настільки сталі ці екіпажі? Тут тяжко сказати, тому що багато чого залежить від командира батальйона, від командирів рот, взводів і навіть командирів танків. Ми призначали людей по їхнім посадам для того, щоб укомплектувати ту ж роту, взвод, батальйон. І вже саме командир роти своїм командирським рішенням прийняв, як сформувати екіпажі так, для того, щоб були більш навчені, більш підготовлені і могли в тій чи іншій ситуації допомогти один одному. Плюс при танкових боях є більш навчені екіпажі, є менш навчені. Завжди вони працюють в парі для того, щоб допомогти один одному в складній ситуації під час боїв. Тому що танкові бої відрізняються від того, що колись писали в книжках, то, що навіть вивчалися в академіях, зараз все відбувається трошки інакше. Як? Для прикладу, я не танкіст, в мене юридична спеціальність, але прослуживши кілька років в танковій бригаді, розумію, що є поняття, коли йде танковий бій, розгортається в лінію ротних колон, взводних колон, батальйонних. Тобто це коли танки виходять один біля одного і наступом прямо йдуть на ворога, наносять йому вогневе ураження і так далі. На сьогоднішній день це є неефективно. Наш ворог це знає, побачивши, як воюємо ми з практики 2014 року війни на Донбасі.
Ми прекрасно знали, що танкісти, особливо ті, що це проходили, розуміли, що це не дієво. Тим більше, якщо це місто, якщо це село, це неможливо взагалі зробити. Тому є інші хитрості, які використовують танкісти, працюючи там парами, тройками і так далі, прикриваючи один одного, закритих позицій. І ворог розуміє, вже перебирає нашу стратегію. Виходить, вони вже починають воювати, щось схоже так, як воюємо на сьогоднішній день ми. Скажіть, от за цих 4 місяці, пригадаєте, от який з танкових боїв, в яких брала участь саме ваша бригада, який найважчим був? Розумієте, кожна історія кожного бою – це вже тяжко, тому що танк для ворога – це вогнева точка, яку він буде намагатися знищити будь-якими способами. Чи то артилерія, чи то самоліт, гелікоптер, піхота і так далі. Тобто для нього це як червона тряпка, це танк. І розуміють це танкісти. Тому виділити якийсь бій дуже тяжко. Кожен бій – це вже героїзм, проявлений будь-яким танкістом, тому що він вже вступає в бій. Дуже тяжко, тому що є на сьогоднішній день ворога маневрена техніка, яка може наносити вогневе ураження танку. Це так називаємо БМП-3, які швидкі, які можуть завжди зайти з тила танка і так далі. Тут важлива підтримка піхоти, тому що танкіст бачить тільки обмежений простір, не може все время озиратися назад. І тут важливо, щоб саме піхотинці підтримували і були очима, скажімо так, танкістів. Часто трапляється, що саме піхотинці виручають і допомагають от в цьому плані, щоб прикрити танк. Танк прикриває піхотинців, піхотинці прикривають танк. Тобто це нормальна співпраця. Найважчі танкові бої, мабуть, це коли, навірно, гине твій товариш. Одна з історій, яку нам прийшлося почути, це молодий хлопець, 24 роки, командир танку Салім. Приїхав на війну з навідник, набагато старший, називав його дід. Вогневе ураження в танк. Одразу гине навідник, не хочеться розказувати, він майже лишається без голови. Цей молодий хлопчина бачив, як на його очах він загинув. Все, що він зміг зробити, це вибігти з танка, побігти попередити інший танк і просто втікти. Тобто не можна було не спасти людину, не достати. Ми розуміємо, що не завжди це виходить. Є танкові бої, коли приходиться виходити на ворога, в якого в два рази більше техніки. Я думаю, ви, можливо, бачили, знімали про наш 11-й батальйон, так називаємий десант, коли вони виходили і знищували техніку противника, броньовані механізовані машини, БМП-3, танки і так далі. Тобто виділити щось окремо, що от саме цей бій найбільш героїчний, мабуть, тяжко. Героїчним, знову ж таки, Сергій Пономаренко, коли вони вкрали два танка у ворога, це приємно, це завжди цікаво, коли притягують танк з зеткою, і він стає вже під українські прапори. Приємно, і ми втрачали свою техніку, і завдяки розвідці ми знали, де вони. На жаль, екіпажі потрапили в полон, але свою техніку ми ворога, який вже розмалював її зетками, ми забрали. От хотіла і, знаєте, так побоювалася запитати вас про втрати і особового складу, і техніки. Найбільш, навірно, що є тяжким на війні – це втрати. Втрати друзів, втрати знайомих, побратимів. Розумієте, що втрати бувають різними. Одна справа, коли людина загинула, є тіло, яке можна поховати, рідні розуміють це, бачать, розуміють, що це війна і відносяться до цього по-іншому. Але в нас на сьогоднішній день дуже багато є втрат військовослужбовців, які визнані безвісти відсутніми. По тим чи іншим причинам. Це стається тоді, коли не можна достати тіло, коли тіло могло згоріти і взагалі немає залишків, коли є інформація, що вони потрапили в полон, але немає ще офіційного підтвердження. І в цей час очікування для родини, навірно, найбільш тяжкий, тому що пояснити, чому ми не можемо сказати, де тіло, чому родина не може поховати свого близького чоловіка, брата, батька, ми не знаємо. Оце, навірно, саме тяжке, що на сьогоднішній день є, коли людина вважається безвісти відсутніми, і ми не можемо впливати на ці процеси. І просто приходиться зустрічатися з родинами в телефонному режимі, при особистому спілкуванні, просто пояснювати, чому так стається і що в подальшому робити згідно законодавства для визнання там особи безвісти відсутньої або померлої. Зрозуміло. Ви згадали про два танки. Оці трофейні танки, вони зараз допомагають вам воювати? Вони на ходу? Вони воюють. Вони воюють на користь України, за ними закріплені екіпажі, вони введені в стрій. І
Зараз в обратній прогресії знищують російську техніку. Знаєш, що Чехія, Польща допомагала танками Україні. Чи є такі танки у вашій бригаді? І взагалі, які танки? Це ті колишні розконсервовані? Чи на яких в основному воюєте? На сьогоднішній день наша бригада була забезпечена танками Т-72. Зразки старі, але кожний танк бригади з Львівського бронетанкового заводу пройшов повну модернізацію з новими моторами, з новим обладнанням, сучасним і так далі. Тобто вони модифіковані, скажімо так. Старе залишилась обкладинка, але все те, що внутрі, вже більш сучасне. В принципі, на сьогоднішній день бригада не потребує додаткових обладнання, саме бронетанкового. Нам вистачає того, що зараз у нас є, чим ми можемо воювати. В разі знищення, пошкодження танків і так далі, подаються заявки і нам предоставляється нова техніка. Всі ця техніка, яка проходить за кордон і так далі, через бази зберігання, вона надається як нашій бригаді, так і іншим бригадам, де є танкові батальйони, де є інші танкові бригади для поповнення. Тобто техніка ніде не затримується, зразу надається в ті бойові частини, які ведуть на сьогоднішній день бойові дії. Якщо порівняти танки наші і танки орків, з якими доводиться воювати, усе ж таки плюсів більше у кого? Треба розібратися спочатку з тих танків. Якщо кількість їхніх перших танків, які заходили на бої, вони більш, можливо, модернізовані, більш сучасніші, з більш, можливо, новітнім обладнанням, але ту кількість втрат, яку вони понесли, за рахунок наданих Європою таких засобів ураження, як джавеліни і так далі, сьогодні їм приходиться розконсервовувати танки, вибачте, зразка там ще Великої Вітчизняної війни. Слідуючий етап, мабуть, вже буде танк Т-34, які взагалі не сучасні, які не мають не озброєння, не броні для того, щоб можна було на них виходити воювати. Тому тут питання риторичне, тут питання, скоріш, щодо сучасності, можливо, на першому етапі, але за рахунок того, скільки Україна знищила сучасних їх танків, дивізії, які там Кантемировська, відомі там і так далі, коли вони понесли огромніші втрати саме сучасних танків, зараз їх не така велика кількість. Тому, в принципі, ми своєю технікою на своїх танках досить непогано можемо з ними виходити в бій, не боячись. Навіть попри те, що у них кількісна перевага, так? Відчувається помітна ця кількісна перевага? Кількісна перевага відчувається не завжди, тому що, знову ж таки, я кажу, за рахунок того, що була знищена дуже велика кількість, в них є, буває, що кількісно. Тут все залежить, знову ж таки, від танкового бою. Ми не знаємо, коли він відбудеться, в якій точці і так далі. Тобто ми можемо розуміти, що сьогодні в нас позиція танків тут, є якийсь наступ, чи є якась оборона. Тут може сформуватися з нашої сторони 2, з їхньої 6. Буває навпаки, в наших 6 їх 2. Тобто ситуація залежить від танкового бою, від тої ситуації, яка міняється на лінії фронту, тому що ситуація може змінитися за півгодини, за добу і так далі. Тобто не можна сказати, що завтра там проти нас буде виступи там саме 20 танків, ми знаємо і так далі. Плюс танкові ж підрозділи – це не тільки танки, це і артилерійські дивізіони, які без перестанку, без відпочинку наносять ураження саме по ворожій техніці, знищуючи їх як живу силу, так і техніку. Павле, приїхали ви у відносно спокійну область. На Хмельниччину. Це кілька днів тому, так? Так. Ви приїхали на випускний до сина? Так. Да. З дозволу командира на пару днів приїхав до сина на випускний. Син визначився, ким має бути? Ви знаєте, так. Да. Тільки перед вами ми заїжджали в Хмельницький національний університет для того, щоб подивитися спеціалізацію. Мріє поки на сьогоднішній день стати перекладачем, можливо, в майбутньому і військовим перекладачем. Ми бажаємо удачі в досягненні поставленої Дякую. Мети. Хотілося б почути від вас оті емоції від того, коли ви приїхали. Це непередаваємо емоції. Сьогодні є, вроді би, і сучасні засоби зв'язку, і можна зв'язатися, є інтернет, є старлінки, по якому можна перезвонити родині, вона тебе побачить і ти. Але живе спілкування, сидячи з родиною за одним сімейним столом, вечерюючи, не замінять нічого. Про сльози радості, коли ти тільки заходиш в хату, я розказувати не буду, тому що це і так зрозуміло, але саме родинне спілкування не замінять ніколи нічого. А ви маєте ще молодшу доньку. Пригадайте, що вона вам сказала, коли побачила? Що я дуже за тобою скучила і дуже тебе люблю. Тут ніби, як здавалося, більш спокійніше, але насправді війна – це та річ і той підступний ворог, від якого можна очікувати всього і скрізь. От про цей відносний спокій. У Ярмолинці були прильоти, так, це 3 ракети. Ви якраз в Ярмолинцях були в той час? Що ви відчули в цей момент і які ваші дії були? Від самих попадання ракет ми були на відстані приблизно, навіть, мабуть, немає кілометра.
Це великий страх, тому що коли то саме відбувається там на війні, ми бачили не один прильот ракет, артилерії і так далі, але там ти переживаєш тільки за себе, відповідаєш за себе, ти знаєш, що тобі робити, і ти за себе не несеш такий великий страх. Тут було дуже-дуже страшно, тому що жінка зразу на кухні побачила ракету, крикнула ракети. І коли своїм тілом закриваєш цю сім'ю, сидячи в коридорі, отут страх. Ти не переживаєш за себе, ти переживаєш за свою сім'ю, за маленьких дітей. Коли вдарила перша ракета і відчутно було крики дітей, які не встигли сховатися з вулиці, от що саме страшне. Тут дрож просто в голосі, більше сказати нема чого, тому що ж кажу, це дуже страшно. Люди встигли сховатися, і слава Богу, що не було ніяких смертельних випадків від цього прильоту. Так, знаємо з офіційних джерел, що всі живі, один поранений. Скажіть, наскільки відчуваєте підтримку цивільного населення? Постійно, всебічно. На сьогоднішній день вона просто неймовірна. Від самих простих речей, самих там привезти щось поїсти, до більш глобальних, коли привозять автомобілі, коли привозять спеціальну техніку там нагляду, це можуть бути дрони, це можуть бути тепловізори, прибори нічного бачення і так далі, і так далі. Тобто ти відчуваєш, що там робиш щось потрібне, оскільки цивільне населення переживає за тебе і кожен хоче допомогти. Чим може? Кожен має працювати на своєму місці. Навіть підприємець, який працює і сплачує податки, це вже великий вклад те, що ми там робимо. Тому що ми розуміємо, що дуже багато сьогодні стає питань про те, що військові отримують великі кошти. Повірте, що кожен військовий готовий від них відмовитися, тільки би не було війни, закінчити її. І воюють там хлопці не за кошти. От це точно, за що, але точно не за кошти. Скажіть, а от коли ви приїхали із Харківщини, де, власне, жодного дня, можливо, години немає без прильотів, без боїв, і от приїхали сюди, де ви бачите, що люди там сидять у кав'ярнях, десь лунає музика, як ви на це реагуєте? Все залежить від того, щоб, це особисто моя думка, щоб це все не переходило певної межі. Навіть той же випадок, мій син випускався в день, коли зранку поховали молодого хлопчину. І дуже багато було суперечок щодо того, чи робити випуск, чи ні. Але діти не заслуговують того, щоб не мати свят. Коли спілкуєшся з хлопцями тими, які ми там, ми теж розуміємо, що вони там для того, щоб тут було мирно, спокійно. І хлопці гинуть за це, щоб тут було мирне життя. Те, що люди п'ють каву в кав'ярнях, дараді Бога, люди працюють, життя продовжується, і це нормально. Ми не можемо заборонити або обмежити життя людей, є свята, є дні народження і так далі. Єдине, що, мабуть, зараз недоцільно, це проводити якісь масові гуляння. Врешті-решт, у нас проводяться благодійні концерти, на які так само ходимо ми, ходить цивільне населення. Ці кошти з благодійних концертів надходять куди? В Збройні Сили України. Чому ні? Але не переходячи певної межі. Не включати на вулицях, вибачте, там російський шансон чи там Кіркорова і так далі. А от яке майбутнє для своїх дітей і взагалі українських дітей ви бачите, от найближче власне майбутнє? Знову ж таки, на випуску в сина діти виходили і загадували бажання на найближчі 5 років, що вони бажають. Це діти, там, понятно, вони в своїй сфері. Я скажу свою мрію. Через рік максимум повне звільнення України від рашистів, закінчення війни. 2-3 роки на відбудову міст, які найбільш потерпілі, і взагалі на відбудову України, я думаю, за 3 роки по кількості будівельних компаній, по кількості зусиль всього мирного населення, ми справимося з тим, щоб відбудувати ту Україну, якою вона була до 24 лютого. І далі, це моя особиста думка, що пройде якраз 5 років, і оці діти, які випускаються зараз, вони стануть очолювати і розвивати саме нашу незалежну Україну. Тому що вони вже бачили все. Це діти війни, це справжні українці, це справжні патріоти, це ті люди, які бачать її розвиток, знають, як це робити. Вони розумні, креативні, в них інше мислення, інше бачення. І я думаю, що завдяки ним Україна буде не просто європейською країною, а лідером європейських країн, а може і світу. Павле, важко не розділити вашу мрію. Нехай ваша мрія і всіх нас мрія якомога швидше здійсниться. Дякуємо вам. Дякую вам. Довіряємо Збройним силам України і віримо в перемогу.